Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 17 липня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Всім привіт з Кременчука, всіх вітаю. В цьому відео хочу показати сорт абрикоса, я його вже не раз показував. Назву сорту я точно не знаю. В мене в прайсі він підписаний як кольоровка крупноплідна. Цей сорт у мого батька росте десь років 30. В мене тут привитий цьому дереву десь років 5-6 на помісілекті. Цей сорт може дати плоди до 150 грам, якщо його гарно нормувати. Якщо залишити багато, плоди будуть десь грамів 80, 90, десь так. Ця гілочка отримує більше сонця. Тут вже почав цей сорт дозрівати. Ось тут цей же сорт ще зеленкуватий чогось. Я вважаю, що тут менше сонця. Загрузка, ось гляньте яка, бачите? Я його і нормував, але треба було більше нормувати. Цей сорт дуже-дуже вкусний. У нього смак на 5 з плюсом. Він коли визріє, все по бороді тече, аж взахльоб, аромат бешений, во рту просто якийсь фєєрверк. Він мені дуже сподобався, дуже подобається. Зараз оббігу, покажу. Тут на нього ще вщеплені деякі сорти для перевірки сортності. Ось. Теж. Ось в затінку ще зеленуватий. Тут вже почав, я бачу, вже дозрівати. Ось гілки грузяться дуже добре, але треба його нормувати. Обов'язково, щоб були плодяки доброго, гарного калібру. Є черенок даного сорту для окулюровки. Кого цей сорт зацікавив, можете писати на Viber, будемо реалізовувати. Ну а зараз нарвемо його, продегустуємо з вами. Зараз я виберу самі спілі плодяки. Ось це вже м'якенькі. Ось отакий він на вигляд. Не маленький, але якщо його пронормувати більше, то він був би набагато крупніший. Положимо на ваги і з вами продегустуємо. Ось такий вигляд абрикос має в тарілці. Давайте побачимо, яка вага в нього. 107 грамів. 108. Якщо гарно пронормувати, 88. То вага в нього буде побільше. Та ще якщо на жарделі, бо це помісілект. Ось отакий гарнюля абрикоска. Так, зараз розріжемо. А ну тут ще 90 грамів. 86. Так. Цей сорт середній до хвороб, його треба обробляти від маніліозу, від клястероспірозу, препаратом сігнумом по-любому, бо будуть проблеми. Та зараз проблеми, в принципі, зі всіма сортами абрикосу. Я бачу, що без обробок діла не буде. Так, ось отакий він всередині, гарний. А, пахне як гарно. Так, зараз ще м'якенький знайти. Ось цей. Кісточка в нього відділяється. Ось отака. Отакий вигляд м'якощі. Давайте побачимо, яка кістка. Ось, відділяється добре. Кістка така величенька. 6 грамів. Так, давайте побачимо, що в нас з соком. Сок є, але весь в абрикосі. Пробуємо на смак. Як він мені подобається. Який він гарний у нього смак. Солодкий, дуже виражений абрикосовий аромат. Багатенько соку в ньому. Є маленька кислинка, дуже збалансована під шкіркою у цього сорту.
Ну, він самий-самий набирає смак, коли так тече. Він трохи зеленкуватий ще, трохи. Бо я завтра буду їхати додому з села. Цей сорт у мене в селі росте. І треба обривати. По-любому він так дойде десь дня через 3, через 4. Буде ще кращий. Бо на дереві мурахи його поїдять, якщо я не обірву. Ну і треба ж відео зняти, показати вам. Бо видно ще з прозеленню чуток. Ну, дуже смачний. Якщо він отак тече, нажимаєш на нього, просто як з крана. Взагалі, отакий бомбезний вкус в нього, просто кайф. Рекомендую всім, хто займається абрикосами для домашнього саду, обов'язково. Не пожалкуєте ні граму. Сорт класний. Підтримуйте мій канал, будь ласка. Це дуже просто. Натисніть лайк, напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає в розвитку мого каналу. Я буду дуже вам вдячний. А так, отакий невеличкий огляд по абрикосу з условною назвою «Кольоровка крупноплідна». Всім дякую за увагу, всім пока-пока, до нових зустрічей.